Світ не без добрих людей. Закарпатці цього тижня це довели. Спільними зусиллями назбирали більше 25 тисяч для допомоги Анітці Білей. На її честь цього тижня близько 30 талановитих виконавців з усієї області організували благодійний концерт. Ніжка на 15 сантиметрів коротша, вони з мамою в дуже скрутному становищі і практично лікування ще тривале, потрібне і серйозне. Цей концерт, мабуть, унікальний такий, мабуть, вперше в такому святому приміщенні проводиться таке благодійний такий захід. І повірте мені, всі артисти, що відгукнулися прийти на концерт, це і прекрасні люди. Різножанрова концертна програма чекала на всіх охочих допомогти, розважали публіку рок-гурти, танцювальні колективи, а також народні виконавці. А на вході гості заходу мали нагоду поласувати смачненькими тістечками, випити запашної кави, все заради повноцінного життя юної постраждалої. До нас долучилися багато благодійників, господинь хороших, які напекли нам тістечка. Це біля 10 дівчат, які приготували смачні тістечка домашні. Та також одна із дівчат долучилася, принесла 20 блоків води. Концерт не почався, а вже тістечка, дивіться, як розбирають. Чимало жителів прийшло, аби підтримати дівчинку, адже історію Аніти Білей знає чи не кожен ужгородець. Два роки тому дівчинка поверталася зі школи, якраз зателефонувала мамі. Та розмову перервала біда. На території школи зрізали дерева, величезна тополя впала на Аніту. Її одразу госпіталізували з забоєм головного мозку, багатоуламковим відкритим переломом обох кісток лівої гомілки і обширними інфікованими забійними ранами. Минув час, ніжка дівчинки досі не просто виглядає неестетично, а наразі навіть не функціонує. Це, я вам скажу, дуже важко. Вона мені деколи тепер, коли вже наступає 8 клас, вона надіяла, що вона піде в школу. Коли їй сказала, що ще один рік треба бути вдома вчитись, дуже розстроїлася і змінилась навіть в характері. Їй важко сприймати те, що вона не така, як інші. Розповідає пані Оксана про те, як змінилося життя її донечки за два роки після нещасного випадку. І не може втримати сліз. Аніта досі не ходить. В 13 років перенесла 27 операцій. І це ще далеко не кінець лікування. Чекаємо наступну 28-му операцію тепер, в жовтні місяці. Попереду ще дуже багато років в нас. Скільки операцій ще буде, невідомо, тому що будуть дивитися поетапно, як Анітка переносить слідуючі наркози і що можна далі зробити. Так як їй 13 років, тепер потрібно робити повторне ангіокате. Це досить ризиковано. Її ніжку вкоротили на 15 сантиметрів. Батька в сім'ї немає. Через біду пані Оксана не має можливості працювати, платити за орендоване житло. А донька щоденно потребує знеболюючи. Перший час працівники фірми, яка займалася обрізкою дерев, а це, нагадаємо, приватники, які виграли тендерні процедури, допомагали пані Оксані з оплатою орендованого житла. Двічі кошти виділили і чиновники міської ради. Першого разу звернулося 2016 рік, згідно рішення сесії було виділено 30 тисяч гривень. Далі у 2017 році було виділено 20 тисяч гривень, тобто обидва рази, два звернення і два рішення. Обидва рішення сесії були як виняток, оскільки вона не є мешканкою міста Ужгород. Однак нині ті, хто через халатність забрав дівчинки роки життя, забули про сім'ю Білей. А окрім того, каже мати, працівники фірми намагаються шантажем змусити забрати заяву із суду. Перерахували у 2017 році, це коли я прийшла і їхній адвокат мені сказав, щоб я йшла на роботу, якщо мені потрібно платити за квартиру, я маю йти на роботу і заробити ці кошти. Поменше було преси, журналістів, і вони нам будуть допомагати у всьому. Пройшов рік, не було ні преси, ні журналістів, все затихло, і вони так само затихли. Обіцянок вони своїх не виконали. Пропонували нам 2000 доларів перед від'їздом в Київ, перед операцією в квітні місяці. 2000 доларів. Коли я відмовилась, почали мені погрожувати тоді.
Мати судиться з кривдниками донечки, справа відкрито дві – на працівників та окремо на директора фірми. Юридичний консультант каже, згідно документів по тендеру, фірма мала дозвіл тільки на кронування дерев, однак не на вирубку. Наразі цікавиться, чи планує у правовому полі з'ясовувати обставини власне і замовник фірми – Ужгородська міська рада. Дивується, чому ж не проконтролювали роботи у школі і комунальники мерії. Варто наголосити, горе тополя, яка змінила долю цієї дівчинки, росла на території школи. Та навіть місце, де завжди багато дітей, не було огороджено. Так запевняють як очевидці, так і розповідає Аніта у розмові з юристом. Аніточко, Даню, тебе попереджували, щоб ти не підходила до цього дерева? Ти щось чула таке? Ні. Вони працювали, і ти просто йшла зі школи і розмовляла з мамою по телефону. На концерт Аніта чекала з нетерпінням. І ось нарешті дівчинка разом з мамою насолоджується концертною програмою з першого ряду. І дякує всім, хто долучився до заходу. Дякую всім, що прийшли на концерт. Варто вірити, що вже найближчим часом Аніта продовжить життєвий шлях самостійно без милиць на обох ніжках. Зможе нарешті одягнути коротеньку сукню та разом з мамою відвідати чимало концертів. Принаймні, дівчинка про це мріє. І цього їй бажає багато небайдужих. Аніті здоров'я. Щоб вона швидше виздоровіла, щоб була здорова, щоб бігала, як всі інші. Анітка, видужуй!